На Полтавщині загалом. По області до кінця 2020 року ми плануємо відкрити 29. Вже у нас пішла активна фаза здачі їх в експлуатацію і фактично передачі до органів місцевого самоврядування. На цьому функція обласної державної адміністрації щодо контролю будівництва, вона завершується, але ми будемо продовжувати контролювати, як ця будівля експлуатується та фактично використовується для того, щоб дійсно тут місцевому населенню надавалися медичні послуги.